Сумчани попрощалися з солдатом Володимиром Масалітовим, що загинув поблизу Бахмута Донецької області. На алеї Слави Баранівського кладовища чоловіка відспівав його батько Іван Масалітов, він священник. Скорбна звістка, зібрали нас усі. Побратимів, по оружію, цю родину, хто зміг приїхати, прийти, провести останній путь. Володимир Масалітов був сапером інженерно-саперного відділення штурмового батальйону. Призваний на військову службу по мобілізації Сумським міським центром комітету соціальної підтримки 28 вересня 2022 року. Загинув солдат 9 березня під час виконання бойового завдання. Про це повідомив Руслан Флорчук. До свого 35-річчя чоловік не дожив 10 днів. Якою Володимир був людиною, згадують його друзі і родичі. Дуже чуйною і доброю. Всім старався допомогти. Він моєї племінниці жених був, вони в місті жили. Добрим, хорошим братом він був, підтримував дуже сильно. У нього дівчина була, таке кохання дуже велике, вона сьогодні також тут. От, та дитина в нього є, син залишився, але від попередньої дружини. Він і працював і ремонтними роботами, коли займався. То різні в нього були. Як завжди йдуть на краще. Солдата Володимира Масалітова поховали на Баранівському кладовищі Сум. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.